Церемонія нагородження футболістів, тренерів, президентів клубів та ветеранів пройшла у районному будинку культури. Відкрив захід Тіберій Майсарош, заступник Тячівського міського голови. Саме місто Тячів обрала Закарпатська обласна федерація футболу для того, щоб нагородити переможців і призерів. Ми забезпечуємо відповідну урочисту частину залом, відповідною концертною програмою і сприяємо тому, щоб урочиста частина пройшла на належному рівні. Далі слово передали голові Федерації футболу Закарпаття Івану Дурану. Він зазначив, що східна зона області завжди вміла себе зарекомендувати. Аматорський футбол у цьому регіоні чи не на найвищому рівні. Спортивна майстерність та якість гри у місцевих клубів і справді висока. Наша мета – це популяризація футболу, особливо в східній зоні, тому що ми би хотіли, щоб цей регіон був представлений більшою кількістю команд у вищій лізі. І тому ми надіємося, що сьогоднішній захід думку все-таки переконає Ясіня, можливо, ще якісь команди грати у вищій лізі Закарпатської області. Справжніми тріумфаторами 2017 року стали ясінянці. Футбольний спортивний клуб «Говерла» став абсолютним чемпіоном першої ліги. Граючий тренер клубу Василь Терпак та, за підсумками, кращий гравець першості Закарпаття з футболу серед аматорських команд 2017 року результатом задоволений. Каже, що хлопці заслужили на перемогу, адже за всіма показниками переважали над суперниками, хоча, звичайно, були і труднощі. Важко в будь-якому випадку було, тому що ставати чемпіонами – це треба докладати багато зусиль. Було в нас і травми, і виїзди гравців за кордон, але основна складність була в тому, що готували ми команду до чемпіонату, наігрували один склад, а перед початком і вже в середині під час чемпіонату зовсім других людей потрібно було залучати. Радіє перемозі і ясінянський селищний голова. У нас 520-та річниця селища і 70-та річниця футбольного клубу. Ну і футболісти вирішили зробити приємний сюрприз. Серед юнаків перемогу у східній зоні здобув футбольний спортивний клуб «Карпати» з селища Дубове. Головний тренер Сергій Цубера зазначив, що справжній характер команда продемонструвала у другому колі. Наша перемога нам все дала нелегко. В першому крузі ми дуже слабо виступили, але в другому крузі ми значно додали за счет тренування, за счет ротації команди, ротації ігроків. І ми добилися хорошого успіху для нас. Вже не перший рік допомагає розвитку спорту у цьому регіоні і народний депутат України Василь Петьовка. Його помічник Володимир Федурця від імені нардепа також долучився до нагородження тріумфаторів.